Привіт усім! Хочу вам показати стильний комплект для хлопчика від бренду Bubank у такому яскравому зеленому кольорі. Маємо класний світшот і штанці джогери. Дивіться, тут ми маємо ось такі об'ємні елементи, дуже м'ягесенькі, класні. Це дуже прикольно виглядає і класно піднімає настрій. Добре, зручні рукавчики на манжетиках, кінець також. І зручний круглий виріз горловини, додатково для зручності, біля шиї йдуть ось такі зручні напупки. Це 95% бавовни, тому матеріал м'ягесенький і приємний до тіла малюка. Ось такі класні штанці джогери, які будуть дуже зручні, мають пояс гумку, яка не перетискає і добре фіксує штанці на тілі. Всередині легесенька махрова ниточка. Ось так вони виглядають ззаду і спереду мають також класну нашивочку. Покажу зв'язка матеріал, дуже класно. І закінчується ось такими манжетиками з відворотиками. Можна носити і так, і так. Дуже класний, стильний та зручний комплектик, тому що вдало обрати розмір для вашого малюка, обов'язково заходьте на сайт I love mommy.com.ua в таблиці розмірів. Вдалих покупок!